Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук. Я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в 9 класі. Сьогодні ми поговоримо про політизацію українського національного руху на території Російської імперії. Шановні учні і учениці, досягнувши 18-ліття, ви матимете змогу взяти участь у місцевих або загальнодержавних виборах. Ви вже знаєте, що 1890-ті роки були періодом політизації українського руху в Австро-Угорщині. Українці Галичини ввійшли в нове 20-те століття, маючи три партії – РУРП, УНДП і УСДП. А як відбувалася політизація в українському Русі на Дніпрянщині? Для того, щоб розібратися в політичних перипетіях того часу, ми з вами підемо на умовні вибори і зможемо у виборчому бюлетені знайти українські партії, які існували в 1900-1905 роках. Важливе зауваження. До жовтня 1905 року політична система Російської імперії змушувала ці партії здійснювати переважно підпільну, тобто незаконну для влади діяльність. Отож, номер один у виборчому списку – Революційна українська партія, тобто РУП. Перша українська політична партія в підросійській Україні, яка виникла в 1900 році в середовищі харківських студентів. Чим могла б вас привабити ця партія? Одним з її виборчих гасел могло б бути – інтереси селян важливі. Вони – основа України. Якби наші умовні вибори відбулися в рік заснування цієї партії, тобто в 1900 році, то ми б здивувалися віку її лідерів. Адже в середньому їм було по 23-27 років. Програмним документом РУП в перші роки була брошура Миколи Міхновського «Самостійна Україна». У ній уперше на території Надніпрянщини проголошувалася ідея політичної самостійності України. РУП проіснувала до грудня 1905 року, коли ті, хто залишився в ній, проголосили заснування і фактичне перетворення РУП на Українську соціал-демократичну робітничу партію УСДРП. Під номером 2 в нашому уявному виборчому бюлетені ми бачимо Українську народну партію, яка була прихильною до ідеї самостійності України. Її засновники – Микола Міхновський та його однодумці, які перед тим були частиною РУП. Причина виходу з РУП – її перехід на ідеї федеративної Росії та обстоювання автономії, а не незалежності України. УНП на вибори пішла б з гаслом «Одна, єдина, неподільна, самостійна, вільна, демократична Україна» – Республіка робочих людей. Саме так було записано в 10 заповідях УНП. УНП була радикальною і першою українською націоналістичною організацією. Один з її важливих постулатів – теза «Україна для українців». Важливо зауважити, що прихильники націоналізму зазвичай тлумачать націю як найвищу цінність. УНП активно діяла до 1907 року, після чого почався її помітний занепад. Третьою у нашому уявному бюлетені є Українська соціал-демократична спілка або просто спілка, яка утворилася в 1904 році внаслідок розколу РУП. У січні 1905 року вона стала автономною частиною Російської соціал-демократичної робітничої партії РСДРП. Ставка на співробітництво з російськими соціал-демократами і нехтування національним питанням спричинили падіння авторитету цієї партії. У 1913 році вона припинила своє існування. Під номером 4 у нашому виборчому списку – Українська соціал-демократична робітнича партія – УСДРП.
Саме вона вважала себе правонаступницею Руб. Серед її лідерів – Володимир Виниченко і Симон Петлюра, які під час Української революції 1917-1921 років стали керівниками української держави. У програмних документах УСДРП було записано, що вона прагне автономії України з окремим представничим зібранням, тобто сеймом, котрому належить право законодавства у внутрішніх справах, що торкаються території України. Тобто від початку свого створення УСДРП виступала за автономні права для України. Під номером 5 у нашому бюлетені Українська демократична партія, яка була заснована 1904 року. Це партія ліберально-демократичного напрямку, основою якої стали члени ЗУБО – Загальної української безпартійної організації. В її програмі було записано «Автономія України та Український Крайовий Сейм та Федерація Росії за народами, які проживають на території України, росіянами, євреями, поляками та іншими, визначається рівне право з українцями на задоволення їхніх національних, економічних та культурних потреб». Варто зауважити, що лібералізм – це політична течія, яка обстоює свободу людини як абсолютну цінність та рівність усіх людей від народження. Шоста партія у нашому уявному виборчому списку – Українська радикальна партія, УРП. Її найвідоміші лідери – Борис Грінченко і Сергій Єфремов. Існувала вона тільки восени 1905 року. Утворилася ця партія внаслідок виходу з УДП людей, які водночас симпатизували її деяким соціал-демократичним ідеям. Непорозуміння та ідеологічні розбіжності в таборі прихильників ліберально-демократичного напряму були подолані. І наприкінці листопада 1905 року УДП та УРП об'єдналися в єдину структуру – УДРП, тобто Українську демократично-радикальну партію. Це сьома і остання партія в нашому умовному виборчому бюлетені. Основний акцент вона робила на просвітницькій діяльності, тому на вибори вона могла піти під гаслом «Українська культура понад усе». Варто зауважити, що серед семи партій у нашому списку тільки УНП твердо стояла на засадах самостійності України. Інші дотримувалися ідеї автономії України. І це було характерною рисою розвитку українського руху в Російській імперії на початку ХХ століття. До нашого виборчого списку не ввійшли загальноросійські організації, які мали великий вплив на суспільно-політичне життя українських земель. Серед них найвпливовіші. Перша – Російська соціал-демократична робітнича партія РСДРП. З 1903 року представлена двома напрямами – меншовиками і більшовиками. Друге – партія соціалістів-революціонерів. Третє – бунт або Загальний єврейський робітничий союз у Литві, Польщі і Росії. На наступному уроці ми обговоримо вплив Російської революції 1905-1907 років на українські землі. Отож, до зустрічі!